Протягом 4 днів на Ужгородщині на базі санаторію-профілакторію «Ужну Скалка» закарпатська молодь житиме у студентській республіці. Традиційно цей мультифестиваль стає ледь чи не найбажанішим молодіжним заходом літа. На сьогоднішній день є порядка 10 команд, порядка 200 учасників. Я вже говорив про те, що тенденція в нас трошки пішла на зниження. Не тому, що республіка студентська погана, тому що молодь пасивна, ще раз повторюся. Щоб ви розуміли, в кращій часті студреспубліки, взагалі молодіжної політики в області, республіка мала порядка 450 учасників. На сьогоднішній день тільки 200. Це не є проблемою такою ж глобальною, але добре, що є ці 200 людей, за рахунок яких ми спробуємо мотивувати, підняти дух нашої молоді в Закарпатті. Студентська республіка – це фестиваль, який вчить молодь не просто відпочивати, а й з користю проводити час. Тут справжнє студентське самоврядування з виборами мера та щоденним загальним віче. Студенти сподіваються набратися позитивних вражень та мати багато сил задля продовження навчання та роботи. Забути все, що було, і тупо відпочити 4 дня. Відпочити, відпочити і ще раз відпочити. А потім знову вернутися і почати працювати. Почати працювати ще краще, ніж раніше. Взагалі-то дуже позитивні емоції, щоб все пройшло дуже круто. Бо я просто вперше, і тому мені все дуже цікаво. Сподіваюся, що не востаннє. Взагалі тут набагато краще, ніж я очікувала. Перший раз, і мені сподобалось. Очікуємо всього найкращого, щоб пройшло все, скажімо так, без всяких неприємностей, щоб все було гаразд, щоб перемогла дружба, як то кажуть. Отримати задоволення, можливо, знайти нових друзів і просто розслабитись. Серйозно, перший раз на студреспубліці і очікую все і хочу бачити якомога більше. Очікую море емоцій, багато дуже знайомств і, звичайно, хорошого відпочинку, тому що літо важке і тим більше тепер така ситуація. Але щоб трошки відволіктися, для цього є студреспубліка, супер подія літа, яку чекають всі студенти щороку. Однак останніми роками спостерігається тенденція до збайдужіння молоді. Тому студреспубліка прагне підштовхнути юне покоління до дій, більш активної позиції та спонукати до усвідомлення власної важливої ролі у розвитку суспільства. Ми в цьому році трошки передивилися наші правила і намагаємося надихнути якісь нового змісту в цей мультифестиваль. Намагаємося її підштовхнути, що якісний, змістовний відпочинок – це не споживацтво. Тобто, щоб вони не чекали, що хтось прийде і їм організує, і вони будуть там відпочивати або бути глядачами. Ми намагаємося створити такий мультифестиваль, в якому самі учасники є його творцями. Закарпатська студреспубліка вважається однією із найкращих в Україні. Студенти тут братимуть участь у субфестивалях на будь-який смак. Від конкурсів краси «Перша леді» та «Містер Студреспубліки», «Кращого студента», «КВН», «Будіарту», «Квесту», до брейн-рингу, оргдіяльнісної гри та різноманітних спортивних змагань. А оскільки відпочинок активної молоді триває цілодобово, то ввечері – концерти, покази талантів та улюблена нічна туса. Дівчата також знімають. Всі, робимо вертольоти! Давай!